Лікарі по 10 тисяч, а середній молодший персонал по 8 і 6 тисяч гривень. Такі доплати до основної зарплати отримуватимуть столичні медики. З такою ініціативою на засіданні Київради виступив лідер УДАРу, мер Віталій Кличко. Він наголосив, медики, які вже два роки без перестанку борються з пандемією, заслуговують на достойну оплату праці. І столична влада не може залишатися осторонь і у свою чергу готова фінансово підтримати лікарів. Як наголосив лідер УДАРу, завдяки героїзму цих людей у Києві вдається стримати поширення ковіду і активніше вакцинувати населення. Місто знайшло можливість виділити з бюджету додаткові кошти, щоб підтримати лікарів. Лікарі отримують по 10 тисяч гривень, середній медичний персонал – 8 тисяч гривень, молодший медичний персонал – 6 тисяч гривень.